Далі марафон продовжить Вадим Карп'як. Дякую, Ореста. Його продовжує Сергієм Гайдаєм. Перепрошую, головою Луганської обласної військової адміністрації. Пан Сергій, на зв'язку. Вітаю. Вітаю вас. Пане Сергію, ми з вами щоразу, коли зв'язуємося, обговорюємо проблему евакуації мирного населення перед можливим великим загостренням на Сході і конкретно в Луганській області. Скажіть, будь ласка, після трагедії в Краматорську кількість охочих виїхати в тихіші області збільшилася чи зменшилася? Бо припускаю таке, оскільки люди можуть тепер боятися скупчення біля евакуаційних транспортів. Ну, все ж таки, людський фактор, він працює, і працює не на користь самих людей. Тому що після трагедії в Краматорську, після того, як туди ракета прилетіла, стільки загиблих одразу, то в нас кількість людей, які хотіли виїхати в евакуацію, збільшилась суттєво. У нас було і 2700 людей за один день виїхало, і 2500. Але зараз все менше і менше, і от сьогодні виїхало в евакуацію тільки 200 чоловік. Хоча от півгодини тому був обстріл в Кремінної, вже не околиця, а вже центру Кремінної. Слава Богу, ніхто не загинув, але дві людини все одно поранені. То, можливо, люди все ж таки з збільшенням кількості обстрілів будуть їхати з регіону. Ну, можливо, це пов'язано з тим, що більшість вже виїхала, і тому зменшується кількість. Я впевнений в тому, що залишилось не більше 20-25% людей по всім населеним пунктам. Ми так приблизно десь розуміємо, скільки в нас знаходиться в сховищах людей, тому що ну, на 100% знати не можемо, бо іноді люди знаходяться в сховищах, до прикладу, в Рубіжному, де ми просто не можемо дістатись. Але не більше 25%. Ну, але 25% – це четверта частина. Це достатньо багато людей, які що, хочуть так і залишитися, навіть знаючи про можливі бойові дії серйозні. На жаль, іноді ми просто благаємо виходити з укриттів, тому що ну, ми розуміємо, що це буде. Орки будуть знищувати міста під нуль взагалі, будуть руйнувати все на своєму шляху. Тому задля людей же, задля того, щоб вони вижили, ми благаємо їх все ж таки поїхати. У нас є приклад в Попасні, коли просто майже змушували людей поїхати з бомбосховища, там біля 100 людей було, а потім через декілька днів ну, там просто розбомбили всю територію. Тобто люди живі, здорові зараз і знаходяться в мирних областях України. Тож я можу сказати ще, що ми врахували ситуацію, яка відбулася в Краматорську, і ми змінили маршрути і варіанти евакуації так само, щоб це було безпечно для людей. Зрозуміло, хоча трошки, чесно кажучи, дивно чути про те, що людей треба заставляти рятувати своє життя. Гаразд, пане Сергію, а чи є якась інформація з окупованої частини Луганщини, наскільки там серйозно росіяни готуються до масштабного наступу на Сході? Готуються потужно, все досі звозять техніку. Десь, напевно, можливо, навіть і сьогодні, сьогодні-завтра був би наступ їх, але зірвали їх плани те, що, ну, по-перше, закінчуються просто чоловіки на окупованій частині Луганської області. Тобто от те гарматне м'ясо, яке вони кидали постійно на 100% смерть і загибель, то воно вже просто закінчується. А хто там є, то вони тікають, куди очі бачать, або ховаються. І друге, все ж таки, Збройні Сили України працюють, тому от точковими такими вдарами вони руйнують систему постачання ну, там, пального, до прикладу, або боєприпасів. Дякую за те, що знайшли час відповісти на мої запитання, пане Сергію. Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації, був в ефірі всеукраїнського телемарафону. Ми продовжимо.